ми з тобою прочитаємо вірш, який має назву «Сом». Це сюжетний вірш. Тобто в цьому вірші розповідається про якусь подію з життя головного героя. Головним героєм вірша є хлопчик, який дуже хотів зловити сома. Перші два рядки вірша – це зачин. Далі йде основна частина. І останні два рядки – це кінцівка. Останнє слово вірша зашифроване. Підбери відповідні букви до позначок, користуючись шифром, і дізнаєшся, кого насправді зловив хлопчик. Прочитай вірш мовчки та підготуйся до виразного читання. Читаючи рядки, в яких йдеться про здогадки хлопчика, намагайся передати голосом почуття схвильованості, здивування та невпевненості. Наприклад, «Так-так-так! Може, сом у цю хвилину підійшов і чуха спину? А чи, може, соменята черв'ячка схотіли зняти?»